На Закарпатті повернув до держбюджету майже 3,5 мільйонів гривень митних платежів, не сплачених під час імпорту товару. Зареєстроване у Львові підприємство возило через закарпатську митницю електроніку, одяг та продукти з Китаю. Загальна вартість товару склала 11 мільйонів гривень. У декларації підприємство заявило лише про 600 тисяч гривень з метою зменшення сплати митних платежів. Інспектор закарпатської митниці, який проводив огляд вантажу, не виявив порушення. Проте цей вантаж виявили та затримали працівники ДБР. Тепер суд розглядає матеріали провадження щодо ухилення від сплати податків власником вантажу. Під час досудового розслідування він повністю відшкодував завдані державі збитки. Обвинувачення щодо митного інспектора за статтею службової недбалості частини 2 статті 367 Кримінального кодексу України вже направлено до суду. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі строком до 5 років. Процесуальне керівництво здійснює Закарпатська обласна прокуратура.